брати і сестри, хто є присутні і хто слухає нас сьогодні. У 8-му псалмі Давид говорить: «Коли бачу твої небеса, діло рук твоїх, і місяць, і зорі, що ти їх створив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш?» Слава Богу! Бог сьогодні згадав про нас. Милість Господня обновилася над нами. Ми є, хто в домі молитви, хто слухає, но милість Господня обновилася. Тому що очі Господні, вони дивляться по всій землі, щоб підтримати тих, чиє серце повністю на нього. Брати і сестри, але хто сьогодні потребує підтримки, хто сьогодні в переживаннях, в проблемах, в труднощах, то ми також можемо згадувати, як сказав Бог через пророка Ісаю. Він говорить такі слова: «Хіба ти не знаєш, або ти не чув, що Бог – відвічний Господь, що кінці землі Він створив, Він не змучується і не втомлюється, і не збагненний розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому дає міць. Помучаться хлопці і попадають, а юнаки спотикнутись спіткнуться. А ті, хто надію складає на Господа, крила підіймуть. Силу відновлять, немов ті орли. Будуть бігати, не потомляться. Будуть ходити, не помучаться». Живий наш Господь, і ім'я Його хай буде прославлено в нашому житті. Ми маємо ще мир, маємо благополуччя, хоч не маємо такої можливості зібратися, але Боже благословіння є над нами. І ми повинні дякувати за це нашого Господа. Я читаю впродовж нашого служіння книга пророка Єзекіля, 44 розділ, 15 вірш і нижче. «А священники левити, садокові сини, що несли сторожу моєї святині, коли Ізраїльові сини зблудили були від мене, вони наблизяться до мене на службу мені і будуть стояти перед моїм лицем, щоб приносити мені лій та кров, говорить Господь Бог. Вони війдуть до моєї святині, і вони наблизяться до мого столу на службу мені і будуть нести мої сторожі». І 48 розділ книга пророка Єзекіля, 10 вірш і нижче. «А святе приношення буде для оцих. Ділянка священника на північ 25 тисяч, і на захід завшир 20 тисяч, 10 тисяч, а на схід завшир 10 тисяч, і на південь завдовж 25 тисяч, і Господня святиня буде серед того. Священникам, посвяченим із синів Садока, що виконували мою сторожу, що не блукали блуканням Ізраїльових синів, як блукали левити, то буде їм приношення з приношення цієї землі, найсвятіша святість при границі левитам». І книга «Об'явлення Івана Богослова», 3 розділ, 14 вірш. «А до ангела церкви Лаодикії напиши: оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби ти холодний чи гарячий ти був, а що ти теплий і ні гарячий, ні холодний, то виплюну тебе з уст моїх». І 20 вірш. «Ось стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Переможців і сісти я дам на моєму престолові зі мною, як і я переміг був, і з отцем моїм сів на престолі його. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам». Я прочитав ці два місця із Слова Божого, і, здається, вони не сильно такі подібні одне до одного, но Бог завжди звертав свою увагу на людей, які ходили перед Богом. Священники, левити, садокові сини – це люди, які посвятили своє життя. І Бог через пророка Єзекіля, він дивиться на них і каже: «Вони ходили передо мною, несли сторожу, інші священники, інші левити, вони відступали від мого закону, но ці священники не відступали». Якщо подивитися, коли Бог звертає свою увагу до пророка Єзекіля, на пророка, і він говорить про цих священників, про цих синів, які не відступали. Написано, що во время відступництва народа Божого, левітів, священників, пророків, вони не відступали.
І коли подивитися на їхнього батька, хто був їхній батько і коли він жив, під час Давида і Соломона благословляв на царство, помазував на царство батько їхній садок. І до того часу, коли Бог звернув увагу і сказав, по всі часи вони не відступали, вони ходили переді мною. І Бог завжди бачить таких людей. І Бог дивиться на таких людей, які не відступали. Пройшло майже 14 родів від Давида до переселення в Вавилон. Це 14 родів. Це пройшло якраз книга Єзекіля, це якраз поневолення в Вавилоні. Це якраз сучасник Єремії і Даніїла. Це якраз от ті періоди, коли Господній храм був розрушений, коли вавилонська неволя була. Це пройшло багато родів. Но я звернув свою увагу, і Бог звертає, що ці священники, пройшло близько 400 років, і ці священники не відступали. Були різні царі, були різні царства, були благочестиві царі, але були такі, які відвертали народ Божий від закона. Но Бог звернув увагу і говорить, вони війдуть до моєї святині, тому що вони не відступали. Вони будуть розказувати для народу, що чисто, а що нечисто. Вони будуть говорити різницю, що святе, а що не святе, тому що вони не відступали. Інші левити, вони за час свого перебування на землі, за час свого священства вони відступали. Багато царів відступали, багато священників відступали, но Бог каже, вони будуть приближатись до мене. Інші люди не будуть, інші левити будуть сторожами в моєму храмі, а вони будуть, тому що вони трималися мого закону. І далі говорить, великий наділ священницький їхньої землі для священників і синів Садока. Це досить великий участок на тій мірі. Це приблизно 5 кілометрів шириною на одну сторону, на іншу, вперед 12 кілометрів. Це для священників Бог дав їм для того, щоб вони були святі перед Богом і ходили. Коли вони були жили під час різних царів, були царі нечестиві. Ахаз, який батько був в Єзекії, він був досить нечестивим царем. І він сказав, пішов в Самарію, він побачив цей жертвенник, і він післав чертежі, післав, щоб подивилися на цей жертвенник, щоб Урія, священник, він зробив такого самого. І цей священник, який мав сказати, що Господній жертвенник повинен стояти, він поступився для царя. Він сказав, він зробив так, по приходу царя, він же поставив інший жертвенник. Бо цар подумав, що боги самарійські, боги дамаскі, вони благословляють їх. Але це було не так. Це було те, що народ відступив від закону Господнього. Народ відступив, і за те він думав, що Бог поражає їх. Бог тих богів помагає для них. Але це було за те, що вони споневірилися перед Словом Божим. Но були такі священники, були, які стояли на сторожі. Одні із священників – це Азарія і його браття, 80 відважних, хоробрих священників. Коли Озія, цар, який царював досить довго і досить багато зробив добра для Ізраїля, але сильно піднявся, сильно возвисився, тому що дивно угрядив себе. Но коли він возвисився, возвеличився, він зайшов в храм Господній, щоб кадити. Но Азарія і з ним 80 людей, священників, зайшли і сказали, цар, не тобі це робити. І цар розгнівався. Но за тим стоїть Господь. Бог стоїть за своїм словом. І ці люди, вони не були в поношенні. Цар розгнівався. І він 52 роки царював. Він досить багато царював. Цим священникам, можливо, нікому не було ще по 50 років. За його царювання вони народилися, і вони йому будуть вказувати, але вони вказували те, що належить Господу. Вони кажуть, це не тобі робити, це синам Аароновим, це синам, які посвячені для кадіння, це не твоя справа. Брати і сестри, хто слухає сьогодні, мені здається, для чого говорити, но оце все, щоб стояти. Цей час, який ми живемо сьогодні, цей період, який ми проживаємо, і ми дивимося на минуле наше життя, ми дивимося на сьогодення, і ми можемо робити висновки, які були серед людей, серед царювань, серед людей, які відступали від Господа, які не верталися від Господа. І коли я дивлюся на пророка Ілью, який був досить сильний пророк. Це пророк, який один встав проти цілого царства. Я дивлюся на нього і думаю, людина подібна до нас.
Но він настільки мав близість з Господом, настільки він був близько з Господом, він не побоявся царя, і він призвав царя. 850 пророків, 450 із них Ваалових. Він сказав, прийдем і побачимо, кому будете служити. Коли вони прийшли на цю гору Карміл, Ілля говорить до народу, кому будете служити? Досить вам хромати на дві ноги, на оба коліна, кому будете служити? І народ мовчав. Настільки велике відступлення було в народі Божому, що народ уже не знав, наскільки кому служити, чи Ваалові служити, чи оцьому Богові, якого проповідає Ілля. Но коли Ілля встав і сказав, побачите, як Бог буде робити. І оцей один чоловік, який встав проти царя, проти царства, проти всіх людей, но з тим чоловіком був Господь. Браття, сестри, з тим чоловіком був Господь, і він мав силу сказати, що Бог Авраама і Ісаака, я все зробив по слову твоєму, і хай буде по слову твоєму. І тоді спав вогонь, і була попалена жертва. За що слава Господу. Ну, коли ми дивимося на життя нашої церкви, життя людей в нашому суспільстві, яке було трошки раніше, коли ми дивимося на священників, пастирів, лідерів і так далі, коли вони закликали, не так давно робили опитування і питали, якою ви хочете бачити церкву, якою ви хочете бачити стиль служіння, що би хто проповідував. І навіть в деяких церквах проводилося голосування, кого ви хочете найбільше слухати. І коли я пригадую історію про Давіда Вілкерсона, прочитавши її більше 10 років назад, він розказує про американські церкви, які почалося оце все опитування і церкву, яку хотіли строїти люди набагато раніше. І він описує і каже, сьогодні опитують і запитують людей, якою ви хочете бачити церкву. Це можна прирівняти до тих людей, до тих вчителів, які вийшли би на вулиці Нью-Йорка і запитували дітей, які повтікали зі школи, яких вигнали зі школи, які не хочуть ходити до школи, і скажуть, діти, якою ви хочете бачити школу? То вони приблизно говорили б так, ми хочемо, щоб ця школа була декілька днів тільки на тиждень, щоб тільки було година-дві тільки занятій, і на ці заняття тільки була фізкультура, і був обід, був ланч, а на ланч піца і кока-кола. І стоїть питання, якщо провчити оцих дітей 10 років, по якому предмету вони дадуть екзамен? Як вони зможуть здати екзамен те, що вони не вчили, тому що вони вибирали не те, що потрібно було вчити, а те, що вони хотіли вчити. Так воно відбувалося колись, так воно відбувалося, і люди запитували, як ви хочете. Но Господь подивився на це все, і він говорить, що церква – це не те, що люди хочуть вчити, це те потрібно вчити, що Господь нас учить вчити. Те, що написано в Слові Божому. І Господь говорить, що не так, як люди будуть навчати. Вони опитують, но що із того? Що із того, коли в нас зараз набагато складніший час? Ми не знаємо, як він поміняється. Но якщо, наприклад, він поміняється в кращу сторону, і ми будемо знову збиратися разом. Ну, дав би Господь всім, хто неправильно навчав, хто неправильно йшов, слідував, не стояв на сторожі, як стояли священники, левити, садокові сини. Хай Господь допоможе, щоб стояти, щоб зрозуміти в час, який ми живемо. Бо до ангела Лаодикійської церкви Господь каже, напиши, каже, амінь, свідок правдивий і вірний, знаю твої діла. Господь знає нас всіх, бо тому що очі Господні дивляться на всю землю, а дивляться на тих, щоб підтримати. І хто сьогодні в нужді, хто сьогодні в проблемі, Господь знає наші діла, знає наші проблеми, але каже, ти не холодний і не гарячий. І сьогодні стоїть питання в цьому нашому собранні, в нашому житті, який я сьогодні перед величчям Господнім. Чи я гарячий, чи я теплий. Коли ми прочитаємо ці слова і серцем зрозуміємо, як ми сьогодні поступаємо. І ми бачимо, що ми сьогодні знаходимося в такому теплому состоянні. Ми знаходимося, ми вроді би і знаємо Бога, і вроді ми служимо Богу, но і немає гарячого того, що потрібно бути в нашому житті. Тому Господь сьогодні говорить, якщо ти теплий, не голодний, не гарячий, то я тебе викину. Але для тебе є ще можливість сьогодні, хто слухає Слово Боже, щоб нам бути гарячими. Коли ми знову зможемо збиратися, коли ми знову скляємо коліна з нашими дітьми, з нашими домашніми, ми повинні бути гарячими, щоб нам унаслідувати вічне життя. Я стою під дверима і стукаю.
І хто відкриє, хто почує голос мій і відчинить двері, я буду вечеряти з ним, і він зі мною. І сьогодні Бог закликає для до нас, Бог закликає і говорить, щоб ми відчинили двері серця нашого, щоб ми не були сьогодні холодними, щоб ми не були сьогодні теплими, але щоб ми могли сказати з апостолом Павлом, а те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного пізнання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю за сміття, щоб придбати Христа, щоб з'явитися в Нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, яка від віри в Христа, праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його і силу воскресіння Його та участь в страданнях Його, уподоблюючись Його смерті, щоб якось досягнути воскресіння мертвих. Не тому, що я досягну або вдосконалився, але прагну, чи не досягну я Христа, як і Христос досягнув мене. Браття, я не вважаю, що я вже досягнув, але забуваючи те, що позаду, дивлячись на те, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого, що в Христі Ісусі. Тож усі, хто досконалий, думаймо це. А хто що інше думає, то Бог вам відкриє це. Браття, будьте до мене подібні і дивіться на тих, хто поступає так, як має за взір нас. Багато бо хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться як вороги Христа Христового. Їхній кінець то загибель, шлунок їхній Бог, слава в їхньому соромі, вони думають тільки про земне. Життя ж наше на небесах, звідки чекаємо Спасителя нашого Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження і стане подібне до славного тіла Його, силою, якою Він зможе і все підкорити собі. Слава Господу! Браті і сестри, життя наше на небесах. І апостол говорить, що життя для мене – Христос, а смерть – то надбання. Хай буде в нашому житті отаке благословіння, щоб нам не боятися, щоб нам твердо ходити, твердо стояти, і як оці священники всякий час, всяких обставинах триматися Господа. І Бог благословить нас. Йому слава!